Добрий вечір. Покажу вам зараз вечерю, як не повтікаємо. Ось так, оце тільки що породилися. Це вже ми тако сидимо, їмо. Іди сюди, Халюся, іди сюди. Дивіться, на яке вже. Бачите? Все. Ну їжте, коротше говоря, їжте. Тут самець оцей здоровезний сидить. Дивіться, тут. Як вже підросли, які ми вже дорослі, які ми вже красиві. Опа, і задом. Їжте, не бійтеся. Уже ці самочки такі трошки примучені от таких дорослих. Уже бідненько, вже. Повтікали, слухайте. І ці втікли. Внизу, що там у нас? Самець. Таке хороша, красива, не бійся. Бачите, які вони кольори? Срібло. Оце всі вони, мабуть, вже покриті. Тут в кутку одна сидить, тільки він нападає. І на ту білу теж нападає, він навіть не йде їсти. Видно, вони дві не покриті. А ці спокійні, як танки. Вкусиш? Ні, я не буду кусятися. Я Халюся. Я така Халюсінька. Отака я хороша, але ж. Гвардія, дивіться, на які кольори. Гвардія. Повтікав, я ж спеціально їду так близько. На ти, поставила близько. О, дивіться, на тихо. Це спеціально клітки відкриті поставляла, щоб показати вечерю. Оце, оце бачите, що капуста. Я ж кидаю, проварюю капусту, ну, щоб трошки сочненька була, бо як сиру, то їм животи будь боліть. То небагато я її тут, бачите, в їді. Тут у нас суперкаша. Суперкашка. От. Трошки хочу відійти, щоб все-таки ви побачили отіх. Що? Дядя мій такий здоровий. На півклітки сидить сам. Це для цих осамочок. А їх уже вони такі висмоктані. Слухайте, що я вже думаю, хай вони сидять до кінця, потім ще чуть-чуть посидять, аж потім підуть до самця. Хорошенькі. Бачите? Самець там щось. Бачите? Оця, мабуть, не покрита. Це в них такі розбори. Боже, гарненько їдять. Боженько, як ми їмо гарненько. Дивіться, який колір у мене срібла. Такий гарний колір срібла. А та ще темніша. Дивіться. Ну, ладно, нате. Їжте. Їжте. Буду закривати. Але я ще приготовила зараз. Хай трошки поїдять. Вон стоїть каструля намоченої моркви. У мене офіс. Офіс, типа. Оце вчора гілочок наламала їм, але вони вже сьогодні їх їли, вже сьогодні не буду багато. Ну, я казала, що купила два мішечки пуріни. То отаку їду роблю, ото-то мішаю. Треба зараз витерти цього стола. Оця каша, бачите, яка. Закрию. Їжте, боягузки. І цих закрию, зараз буду морковочку мити. І ти моя Харуся, і ти Тозя Халюся, я тебе хочу погладити, але ж, бачите, яка самочка. Зараз я вам покажу щось цікаве в тій кімнаті. Втікай, закрию, втікай, лапи придушу, втікай. Зараз попридушую ножки твої, чи ручки, чи що там треба. Такс, тут їмо. Малисі. Коротше, я вам зараз покажу, чи не показувати. Дивіться, що в мене тут буде. Тут глобальна перестройка. Дивіться, оце ряд для клеток внутрі. Оце буде тут підлога, під підлогою буде. Тоже бляха з ринвою. Буде типа тих, але ці, коротше, лучше використання.
От. Бачите, це сварщик робота в цілий день. Отаке. Оце буде тут. Хочу підлогу зробити. Не сітку. Їм тяжко по сітці ходити. Хочу зробити таку підлогу, така висічка та є. Де її брати? Оце вже він зробив перше, типа. Оце, о, бачите? Це тут буде така. Я двері буду відкривати ці двері. І буду тут. Бачите, тут можна хоч буде о, достати усе, зробити нормально. Тому що зразу я поставила їх на оборот, таку подовж. Потім думаю, що ж це я наробила. Кажу до нього, давай, ну, тут таке все валяється, тому що після кроликів я його все приберу. От. Отаке. Біля стінки буде бляха. Біля стінки. Тому що вони мені так вділяють, і по боках тут теж. Отакий вигляд. Але буде теж з ринвами. Бачите, тут сплошна клітка. А ці будуть легкі. Це кожна клітка буде, типу, схоче там щось зробити, доставай. О, от таку новость я вам показала. Ну, з ринвами, то дивіться, гляньте, ну, почистила. Це я рано чистила, вже зараз знову вона розкидали. Але почистила, тако полила водою, воно збігло, ось сюди вилила каналізація. В тій кімнаті також в мене є каналізація. І сюди моя красотулечка. Ти така красотулечка моя. А ці покажі топчуться, карандаші. І що це таке було? Видно, пануно світиться там трошки. Бачите, що було? Це перший раз таке вийшло. Тут лимонна чорна, дві шоколадних, дві таких пепельних. І одна, тут сім штучок, і одна ця, стандарт. Ось вона. А ні, це, мабуть, сюколядненька, мабуть, така гарненька. І що це тут так напижилося? Головне, ви подивіться, які в них, як уші наострила, і дивіться, як дивиться. Все, лучше я піду туди. Отаке. Оця клітка, бачите, вона 2,70. Нижня вона суцільна, а верху я перегородила. Тобто отут 7 самочок сидить. 2,70, 1,35 м, бачите? А ті будуть 1,80 м на 1,10 м в тій кімнаті. Буде нормально. Все. Все, пішла я моркву мити. Оце я їм роздаю в цю пору їду. От, і приходжу аж вранці, але наложую на ніч їди багато, щоб вони їли. От. Що дивися? Що дивися, італіянець? Дивіться, як слідкує за мною. Що я твоїх дівок чіпати буду? Ні. Не буду, можеш не переживати, як вже бігає, що он, вся голова грязна бігає за цими. Це ж вони так були повикупувались, були біленькі. Капець, а тепер як вони почали чи самочки в охоті, чи що. Ну, коротше, ганяють за ними. Позамазувалися. Добренько, буду я мити одну цю моркучку свою. Оце цю кастрюлю зараз помию. Тут багато, роздам її і вже піду в хату до трустола. Заберуся, помию. В кухні в мене тепленька водичка є. От, перчатки, все, що треба. Отакі нутряшки так живуть. Ну, тут, звісно, шум, через те, що чи одна, чи дві ще не покриті, всі вже лежать, сидять спокійно. А ти все, все так розвільнулася, все. Ай, гляньте, вони розпутали проволоку. Треба її загнути, бо ще вколиться. Добренько, таке коротеньке відео.